постанова була зареєстрована Народним фронтом минулого тижня. Прикро, що профільний комітет ще не спромігся її розглянути, тому що ми бачимо, як США, як країни Європи роблять заяви, що будуть вводитися санкції. Натомість треба і позиція України, Верховної Ради. Північний поток 2 – це газовий зашмарк для всієї Європи. Ми його позбулися завдячуючи рішенням 2014 року. Ми не закуповуємо російський газ, ми не платимо країні-агресору, але Європа прямує туди. І я вважаю, що це пряма загроза національній безпеці Європи. І далі хочу сказати, що це зменшення надходжень до бюджету України в сумі приблизно 3 мільярди доларів щорічно. Цей проект – це антисловацький, це антипольський, це антиукраїнський, це антиєвропейський проект. Тепер ми не побачили, що коли відчули втручання Росії під вибори в Сполучених Штатах Америки, в Брексіт, в проведення референдуму у Нідерландах, Скрипаль коли вони бачать, що російська агентура вбиває і наражає на небезпеку в Великобританській 138 людей, опосередковано постраждали, вони розуміють, що Росія – це вже не така демократична країна, з якою можна легко вести торги. Коли вони бачать, і Північний Атлантичний Альянс також говорить, що українська армія зараз стримує ворога-агресора, що треба допомагати нам. Коли зараз нарешті було прийнято рішення Америкою щодо виділення грошей для закупівлі озброєння, врешті-решт ті ж джавеліни передають. Тобто, ну нарешті світ розуміє і вчергово присвідчується, що ну, російський ведмідь, він просто не робить клопоту. Але от тут ми повертаємося до тих постанов, які приймає Верховна Рада також. Чому я наполягаю, що вони були невідкладно розглянуті? Тому що це потужний сигнал і нашим західним партнерам. Тому що деколи вони кажуть, ну якщо ви самі не визнаєте ці вибори нелегітимно, то чому ви повинні це робити за вас, вашу домашню роботу? Тому перше, так це наша санкції. Політична позиція, санкції України, розірвання договорів, не займатися торгівлею, і це є приклад для них.